Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Російські окупанти будують нову лінію оборони, яка тягнеться від селища Нікольське в Маріупольському районі до міста Бердянськ у Запорізькій області. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, окупанти почали будувати укріплення від Нікольського до села Стародубівка та далі в напрямку Бердянська. Незважаючи на те, що від цієї лінії до фронту приблизно 50-70 кілометрів окупанти продовжують зміцнювати фортифікації та оборонні позиції. Вони активно використовують протитанкові загати, відомі як зуби дракона, для утворення перешкод перед танками та механізованими підрозділами, що може призвести до пошкодження днища під час проходження техніки через них. За повідомленнями місцевих мешканців. Окупанти також активно завозять деревину для будівництва блокпостів на цих ділянках. Крім того, вони використовують залізничні вагони для створення оборонних рубежів, які простягаються від залізничного вокзалу в Оленівці до Волновахи на протязі 30 кілометрів і складаються приблизно з 2100 вагонів різних типів. Будівництво цієї оборонної лінії розпочалося у липні 2023 року, і, ймовірно, для його виконання використовувалися залізничні платформи, здобуті з тимчасово окупованих територій. Ця оборонна споруда, що фактично представляє собою масивну стіну, створює значні труднощі для наступних військових операцій, особливо враховуючи високі земляні насипи, які виставляють на випробування будь-яку атаку.